Нам вдалося буквально вирвати Єгора Соболєва, коменданта Євромайдану, який з перших днів якби очолює, співкоординує це дійство. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як прокоментуєте ситуацію, яка зараз на дану хвилину відбувається стосовно непідписання угоди і подальших дій людей на Євромайдані? Настрій Євромайдану відповідає погоді. З одного боку, він дуже похмурий, а з іншого боку, не злякає нас ні дощ, ні холод, ні темне небо. Євромайдан вже є. Він вже відбувся. Він показав себе як сила, яка незалежно від державних посадовців здатна втілювати європейський вибір України, здатна об'єднувати людей, здатна спілкуватися з європейськими політиками напряму, здатна розносити інформацію через медіа. Євромайдан вчиться захищати себе. Оце та здатність, яку ми маємо підвищувати. Євромайдан лише вчиться бути вуличною силою, яка може виходити на площі, виходити на вулиці, ставити на місце міліцію, ставити на місце владу. Це завдання майбутнього. Так само друге завдання Євромайдану – створити для країни план змін. Ми всі знаємо, проти чого ми. Але нас дуже мало в голові ідей, а за що ми. Тому в цьому Євромайдан і буде розвиватися. Він далі буде надихати громадян, він далі буде спілкуватися з громадянами, він далі буде жити в громадських проєктах, в роз'яснювальній роботі, в спілкуванні з європейськими політиками. Він перетвориться на десятки, а може і сотні євромайданів в інших містах і місцях. Не обов'язково на площах. Євромайдан може бути і в вашій квартирі з вашим сусідом. Головне, щоб кожен з нас втілював основну істину, яка тут народилася. Влада – це не президент, не міністри і не депутати. Влада – це громадяни. І громадянам залишається тільки одне – використати все чудове, що ми тут вже навчилися, і остаточно взяти керівництво країною в свої руки. Тобто в суспільно-політичній площині появиться новий гравець, який буде, так м'яко кажучи, не останнім в цій грі? Я би сказав, що ми маємо повернути собі владу. Ми не будемо грати. Якраз основна претензія до багатьох політиків, що для них це гра. А ми, люди, громадяни, які здатні брати на себе відповідальність за те, що відбувається в своїй країні, маємо зробити просту річ – повернути собі владу. Євромайдан навчився управляти політиками як інструментами. Він не обожнює їх, але він і не заперечує їх. Він каже: окей, ти політик, добре, роби це і це. Зараз багато людей думають, що відмова від політичних прапорів означає відмова від співпраці з політиками. Боронь Боже, ми не вивішуємо прапорів, тому що ми розуміємо, що прапори роз'єднують. Комусь подобається ця партія, комусь ні. Чесно кажучи, ми, організатори Євромайдану, всі так само маємо власні громадські організації, але ми теж не вивішуємо і цих прапорів, тому що ми теж розуміємо, що це буде викликати ревнощі і сварки. Але Євромайдан дуже політичний, він має політичні вимоги і він має політичних агентів. Депутати від «Батьківщини», «Удару», «Свободи» роблять багато речей для того, щоб Євромайдан жив. Вони не є керівниками Євромайдану, вони не є спонсорами Євромайдану, але вони є виконавцями Євромайдану. І оце, я думаю, основне завдання Євромайдану як громадянського руху – навчитися всім, навчити інших громадян бути громадянами. А це насамперед означає вміти керувати своєю державою. Причому це керування має початися з власного під'їзду і дорости до президента. Є така інформація, що сьогодні тут з'являться опозиційні лідери. Безумовно, вони тут були до того, як поїхали в Вільнюс, і ми їх запрошуємо ввечері.
виступити з тим, що вони думають, треба робити далі. Більше того, ідея Євромайдану, як йому далі утверджувати свою силу і європейський вибір України. Ми обов'язково обговоримо з політиками. Ми зустрічалися вчора з другими особами в партіях, оскільки перші були в Вільнюсі. І сьогодні спробуємо ще до вечора обговорити це з лідерами партії. І точно Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок і Юрій Луценко матимуть сьогодні слово. Стосовно цієї ситуації з провокаціями, з автобусами, кажучи вже 100 автобусів. Чесно кажучи, за 7 днів я став буддистом. Це нормально. Звісно, ми дуже не подобаємося владі. І звісно, вона щодня напускає десятки людей, точніше десятки провокацій, в яких беруть участь десятки людей, для того, щоб нам заважати. Від наркоманів, які приходять і кажуть, тут платять за те, що ми тут будемо стояти, до серйозних атак, кілька з яких ми пережили, включно з димовою шашкою. Але суспільство європейців, воно дуже сильне. Воно навіть не потребує захисту, бо воно само здатне захищатися. У нас тут фактично не було зіткнень, і всі провокації були або проігноровані, або подолані. От я спілкувався з другом, він проживає у Франції, каже, якби у нас був настільки масовий мітинг, це були б вже побиті вітрини, перевернуті машини. У вас це якось так мирно, спокійно. За це ми маємо себе любити і поважати. Оце прекрасна риса українців, яка на Євромайдані вчергове проявилася. Ми толерантні, ми відповідальні, ми вміємо бути твердими, але при цьому залишатися шляхетними. Ставлення і стосунки, які тут виникли між міліціонерами і учасниками Євромайдану, заслуговують на найбільшу похвалу. Тут навіть романи вже є.